Ми вітання. У Херсоні шкільні офіцери поліції проводять інтерактивні заняття із дітьми. Які напрацювання вже на сьогодні мають шкільні поліцейські, говоритимемо сьогодні із гостями теми дня. Із Аллою Клімовою, шкільною офіцеркою поліції, управління патрульної поліції Херсонської області. Доброго вечора вам. І Альоною Вахтель, координаторкою офіцерів поліції, управління поліції у Херсонській області. Вітаю вас, пані Добрий вечір. Отже, скажіть, будь ласка, хто такий шкільний офіцер поліції? Так, шкільний офіцер поліції, взагалі цей проєкт був запроваджений, до нас прийшов з уряду Канади за підтримкою поліцейсько-канадської місії. Шкільний офіцер поліції – це поліцейський, який обов'язково повинен мати вищу освіту, або ж педагогічну, або юридичну. Шкільний офіцер поліції – приїжджає до школи, за якою він закріплений, проводить там заняття, починаючи з першого класу і закінчуючи 11 класом. Заняття проходять як і з презентаціями, так і в формі лекції, в формі діалогу. Завжди залучаємо дітей, щоб вони були зацікавлені в даній тематиці. Ми вже звикли, знаємо, хто такий офіцер поліції, а от у школі якось змінюється його діяльність? Шкільний офіцер поліції, він і залишається офіцером, але ми хочемо, щоб він був також для дітей і товаришем, і другом, і помічником. Тобто до нього могли звернутися діти, адміністрація школи, батьки за допомогою. І саме мета цього проєкту «Шкільний офіцер поліції» – це профілактика негативних явищ в дитячому середовищі. Тобто попередження негативних явищ. І зрозуміло, що з досвіду краще попередити прояви певної проблеми, але ж ніж мати потім наслідки. І працювати з наслідками цієї проблеми. Дякую, пані Алло. От ви вже зазначили, що уроки вони нестандартні, незвичні. А чим саме? Як вони виглядають? Це екскурсії, чи це позакласні заняття, чи, власне, звичайні уроки, але проводять їх у формі педагоги? Ну, якщо взяти, до прикладу, початкову школу, перші-четверті класи, ми, звичайно, з собою привозимо роздатковий матеріал. Зазвичай темою для початківців є безпечна дорога до школи, тому ми беремо з собою і знаки, і іграшки, беремо з собою доріжку пішохідну, по якій переходять діти дорогу, граємо з ними в гру, куди правильно подивитись, ліворуч чи праворуч, чому так, а не по-інакшому. Тому також є, якщо в школі є на це можливість мати проєктор, то підключаємо, дивимось слайди, презентації, в такому плані. Мультимедійні, мультфільми, які діткам дуже цікаво дивитися, не просто слухати лекцію, вони стомлюються. А коли є наглядні картинки у вигляді гри, ми проводимо це заняття. Ну, це ви назвали дидактичний матеріал, який підходить для учнів молодших класів. Молодші. А якого віку взагалі дітки беруть участь у таких починаючи заходах? З першого класу, закінчуючи 11 класом. Проте, якщо ми говоримо за старшу школу, 6 по 11 клас, заняття проходять у вигляді діалогу. Ми не просто стоїмо і розповідаємо 45 хвилин, і вони просто слухають. Ми з ними співпрацюємо. Ми задаємо питання, вони на них відповідають, і вже відштовхуючись від цього, що вони знають, ми потім продовжуємо своє заняття. Так. А в дитсадочках буваєте, проводите? Ну, звичайно, в більшості, якщо у нас в першій половині дня ми приїжджаємо до загальноосвітніх закладів, а в другій половині дня ми приїздимо до дитячих садочків, також їм проводимо заняття, також по темі «Безпечна дорога до садочку». Діткам дуже подобається, коли до них приїжджають люди по формі, вони просто в захваті. Показуємо також поліцейський автомобіль, і вони мають змогу посидіти в ньому, поговорити гучномовець. Вони дуже захоплені цим, і потім своїм батькам про це розповідають, а батьки вже діляться враженнями з нами. Так, пані дуже класно, що хочу додати, дуже класно, коли
ми приїжджаємо, вони розповідають, ким вони хочуть стати, коли будуть дорослими. А коли вже в кінці заняття з ними, коли проводимо, вони розказують, що я вже все, я не буду поваром, я буду поліцейським. Так. Ми знаємо, що уроки мають проводити вчителі, педагоги із певною освітою вищою. А у вашому випадку, де навчаються ці шкільні офіцери поліції? Ну, наші шкільні офіцери поліції, їх троє. Вони мають вищу освіту, або юридичну, або педагогічну, як вже зауважила Алла. А також вони пройшли тренінг навчання, який має назву «Базові навички шкільного офіцера поліції». І отримали сертифікат з успішним закінченням цього тренінгу. Цей пройшов тренінг навчання за підтримки уряду Канади, а також Канадської поліцейської місії. Ми сьогодні буквально поспілкувалися телефоною. Ми із Валентиною Позняк, це начальниця відділу з питань виховної роботи і позакласної освіти управління освіти Херсонської міської ради. Давайте послухаємо, що вона нам розказала. Цей проєкт, він неофіційно уже йде рік. За потребою, за зверненням офіцери поліції приходили до навчальних закладів. А для того, щоб це було системно, ми розробили такий проєкт, він всеукраїнський проєкт, і в місті Херсоні ми заключили меморандум. По-перше, це сучасно. То, що офіцер поліції не замінює педагога. Педагог проводить це на уроках, всі вчителі предмети, і класний керівник на виховних годинах, але дуже важливо, що це наближає поліцію до дітей. Це встановлює той контакт з дітьми, з їх батьками, який дає ще більший результат. Завжди, ну, більш реагують діти на ті речі, які кажуть, на ті слова, які кажуть люди, поліціянти. По-друге, люди дуже кваліфіковані, вони дуже цікаво проводять ці заняття. Це не бесіди, знаєте, профілактичні бесіди для галочки. Це дійсно розроблені за програмою, за підручником і дуже, ну, професійно преподнесено дітям. Це завжди викликає додаткову цікавість, додатковий інтерес і як результат сприйняття більш свідоме. Ну, от як ми почули, Валентина Миколаївна зазначила, що професійно, цікаво, нестандартно подаєте матеріал. Скажіть, будь ласка, ви готуєтесь, пишете сценплани, чи це просто актуальна бесіда із дидактичним матеріалом, на ходу придумуєте сценарій? Ні. Я хочу сказати, що в нас є програма «Школа і поліція». Вона затверджена Міністерством освіти та науки України, а також Міністерством внутрішніх справ. І згідно відповідно цієї програми проводяться заняття. Вона розділена на два розділи. Поділена. В першому розділі заняття для перших п'ятих класів учнів. І в другому розділі заняття з 5 по 11 клас. Ви можете зараз, Алла Віталіна вам може показати. Що це за програма, за якою програмою ми працюємо? Ось така програма. Так, у програмі лише тематично розписано чи повний хід занять? Так, в програмі розписано повний хід занять, все починаючи від вступу, так, і закінченням, підсумком уроків. Ну, все одно ми працюємо по цій програмі «Школа і поліція», але якщо ми можемо ще від себе щось, ну, таке добавити, так, практики, з практики розповідаємо діткам, або ж якщо щось у нас є цікаве показати їм по презентації, то завжди стараємось чимось доповнювати. Або ж, наприклад, якщо щось трапилось у нас, звичайно, в області, і це зараз на вустах і актуально для дітей, звичайно, ви приділяєте увагу? Так? Звичайно, приділяємо увагу цьому. До речі, хочу додати, нещодавно в нас було дві дівчинки загубилися, всі по всім новинам це було сповіщення. І хочу сказати, що такі заняття ми проводимо з дітьми і не тільки молодших класів, але і в дитячих садочках, бо дуже актуальна така тема. І проводимо на практиці, показуємо і навчаємо дітей, як себе поводитись, коли до них підійшов незнайомець, що робити, алгоритми дій і куди звертатися за допомогою дитини.
Ну, а які висновки зробили ви, як викладачі, шкільні офіцери поліції, після цього випадку, коли в Антонівці загубились дівчатка? Якось урізноманітнили заняття найбільше? Я хочу сказати, що саме з цими дітьми ми заняття не проводили, але я зрозуміла, що воно дуже актуальне, це питання, і актуальна ця тема. Тобто ми її будемо більше зараз залучати і проводити в навчальних закладах. Що ви додасте у своїх матеріалах у зв'язку з такою ситуацією? Добавимо алгоритми дій в ситуації, якщо ти загубився, куди звертатись, що робити саме в цій ситуації, якщо ти загубився і знаходишся в невідомому місці. Ну, напевне, варто просто зараз озвучити, куди дитина може звернутися, якщо вона йде додому, а насправді не розуміє, що йде в зворотньому напрямку. Ну, по-перше, ми навчаємо дітей визначити правильного незнайомця. Що таке правильний незнайомець? Це людина, яка може допомогти. Тобто, якщо ви бачите, що вона біля магазину, зайти запитати і попрохати допомоги у продавчині. Якщо в великому якомусь супермаркеті, то підійти до охоронця, сказати і запитати, де вона знаходиться, і попрохати допомоги. Якщо на вулиці бачить патрульний автомобіль, то можна також зупинити і прохати про допомогу. Тобто, ті люди, які можуть допомогти, треба, щоб дитина могла їх визначити. Не просто до якогось незнайомця, а до правильного незнайомця, правильного дорослого. Вони повинні підійти і розповісти, саме розказати фабулу ситуації, що сталося з дитиною, що вона там загубилася, що прізвище її там таке-то, і вона проживає там-то. Тобто таку основну інформацію і саме куди звернутися, будемо пояснювати це дітям. Дякую. Ми маємо просто зараз відеоматеріал кореспондентів Суспільного. Давайте подивимось. Якщо велосипедист рухається по дорозі, де рухаються транспортні засоби, перш за все, в нього на велосипеді мають бути справні гальма. Робочі тормози, як ми кажемо, це обов'язковий елемент. Попереду має бути ліхтар білого кольору, позаду, біля сидіння червоного. Частіше всього він знаходиться в мигаючому положенні. Треба одягати жилети вечором, коли ти йдеш, щоб тебе побачили. Там сірі полоски, і щоб нас побачили. І одягати браслети. Коли машини їдуть, то треба ззаді поїхати, а поїді не треба, то можуть машини збити. А це урок в 11 класі. Тема – відповідальність підлітків перед законами за правопорушення. Програма «Шкільний офіцер поліції» розрахована на 25 занять. У нас відповідальність починається з якого року? З 14 років по якам? Частково кримінальна. Це частково кримінальна, це за тяжкі або особливі тяжкі, да, проступки. 16 років, що в нас? Вже йде кримінальна, і ми вже адміністративно відповідаємо. Розпивати алкогольні напої можна лише вдома та в кафе чи ресторанах. Куріння на території школи заборонено. Можна палити лише в спеціально відведених місцях, де є табличка. Також я запам'ятала багато про кіберполіцію, кібербулінг, те, що все це може відстежуватися, і це несе адміністративне покарання. Я найчастіше в 11 класі, я вже визначила свою професію, майбутнє я буду стати поліцейським, який буде захищати нашу країну. Такі заняття дуже допоможуть мені в майбутньому, я буду знати більше законів та свої права. Пані Аліно, скажіть, будь ласка, чи вистачає офіцерів на усі школи Херсона? Ви зазначили, що їх троє. Так, їх троє. Шкіл набагато більше. Так, шкіл набагато більше, але за кожним шкільним офіцером поліції закріплено 15 шкіл. Ми розуміємо, що одночасно вони не можуть прийти і приїхати до кожної школи, але приїжджають вони по потребі. Тобто вони до них звертаються адміністрація школи і прохає, якщо їм потреба є така, то вони приїжджають. Буває такі ситуації, коли ми самі розуміємо, там, наприклад, сталося ДТП з дитиною біля цієї школи або дитина з цієї школи, то ми самі звертаємося і пропонуємо провести профілактичне заняття. Дякую, пані Алло. Ви сказали, як реагують захоплені дітки. А от цікаво, як реагують батьки
на такі заняття, але ж, адже ми розуміємо, що може різна бути реакція, безпосередньо поліцейські спілкуються із моєю дитиною. Як реагують? Так, ви правильно говорите. Спочатку я скажу, мабуть, свою суб'єктивну думку. Батьки, бачачи нас, коли ми виходимо з кабінету, дуже здивовано і навіть, я б сказала, скептично так до нас мають ставлення, оскільки людина по формі, навіщо вона сюди прийшла. І такі старі думки про те, що поліція вас забере, знаєте, і ще не з кожної сім'ї вона пішла. Тому діти, вони захоплені, задоволені. І лише після спілкування дітей зі своїми батьками, батьки вже потім самі зрозуміли, що дійсно шкільний офіцер поліції має дуже гарне, позитивний вплив на саму дитину. І потім уже, коли батьки самі почали звертатися до шкільного офіцера поліції з проханням про допомоги, так, що я не можу впоратись зі своєю дитиною, як мені знайти до неї підхід, то, звичайно, коли ми вже почали співпрацювати, батьки вже більш-менш стали своє довірливо відноситись так до шкільного офіцера поліції і дякувати. І в більшості також, коли батьки стали бути присутніми на самих уроках, це було не часто, я вам скажу, але такі випадки були. То ось коли вони бачили саме заняття, їм також дуже сподобалось. І також, як і діти, вони дивились такими очима, їм також сподобалось. Пані Аліно, наскільки важливо зараз довіряти поліцейським, от саме з боку батьків, я маю на увазі довіру. Не боятися, що це одразу на облік поставлять, школу міліції і так далі, оці всі моменти, про які хвилюються батьки. Я хочу сказати, що дуже важлива нам довіра батьків, тому що ми розуміємо, що все йде з сім'ї, виховання спочатку відбувається в сім'ї, і ми хочемо, щоб батьки також впливали на своїх дітей і також довіряли нам, як і діти. Дуже часто було таке на початку, коли ми приїжджали і скептично ставилися, так, було таке. Але зараз навпаки дякують нам, тому що бачать результат роботи шкільного офіцера поліції, бачать вплив на дитину. Так, скажіть, будь ласка, ви якось впливаєте через дітей на батьків, чи окремо працюєте з різними категоріями і дітей, і дорослих? Ну, скажімо так, звичайно, те, що діти можуть розповідати своїм батькам, це одне, а зовсім інше безпосередньо працювати з самими батьками. Дирекція, школи, адміністрація, так, вони можуть нас запрошувати на батьківські збори, де безпосередньо зібрані одні батьки без дітей. І також можна і в індивідуальному порядку спілкуватися з батьками. І ми проводимо, є учасниками в батьківських зборах, так, проводимо їх, говоримо про ті теми, які безпосередньо для цієї школи потрібно обговорити. Тобто обмежуєтесь лише батьківськими зборами, чи ж є якісь іще освітньо-профілактичні проекти, ну, от, типу, як шкільний офіцер поліції? Ми дуже часто залучаємо просто громадяни, вони одночасно є і батьками, і є в них діти, але саме таких от просвітницько для батьків проєктів в нас немає. Просто ми проводимо батьківські збори або спілкуємося, проводимо профілактичні бесіди. І дуже актуально зараз, дуже часто звертаються до нашої школи з актуальним питанням – це булінг. Прояви булінгу і як убезпечити дитину від цього насильства. Тому пояснюємо також батькам, бо батьки не знають, що в нас вже нове законодавство і скоро будуть також нести відповідальність по цьому явищу. Ви вже зазначили із пані Алою, що за основу взято канадську модель і у соціальних мережах на сторінці Facebook керівник патрульної поліції Херсонської області Костянтин Дронгаль вже зазначив, що близько 20 років у Канаді подібний проєкт існує. А у чому відмінність українсько-канадського? Ну, я хочу вам сказати, що в принципі діти, вони завжди залишаються дітьми і всюди вони однакові. Але залишається, на мою думку, що там більше, мабуть, фінансування з боку влади.
Але ми ще такого не пропонуємо, там співпраця влади і поліції, і школа. Але в них дуже налаштована ця співпраця влада, поліція, громада. І один із проєктів, я знаю, був в Канаді, коли шкільні офіцери поліції проводили заняття і займалися з дітьми хокеєм, бо в Канаді дуже розвинений цей вид спорту. І саме забезпечували приладдям для хокеїв хлопців – це влада. Тому було б дуже класно, якби до нас ще залучилася влада з боку фінансування, якби такі також створити якісь курси для дітей, наприклад, по футболу. Нам виділила б влада м'ячики футбольні, дітям одяг, а патрульні поліцейські за задоволенням грали б з ними, і так би відбувалося і спілкування, вже і налагодження зв'язків між дітьми та поліцією, і підвищення таким способом довіри дітей до поліції. А скажіть, будь ласка, менталітет, на вашу думку, якусь роль відіграє? Адже якщо там поліцейські грають у хокей, інші ігри підтримує влада, то тут в Україні, зокрема на Херсонщині, треба завойовувати довіру, доводити і працювати над цим. Чесно кажучи, ви запитали таке питання, я тільки хотіла щойно про це розповісти. Звичайно, менталітет наш, українців, я не буду говорити конкретно за наше місто, трішки відрізняється від менталітету уряду Канади. Ми маємо над чим працювати, скажу так. Ми маємо над чим працювати, і ми будемо намагатись. Ми будемо ось цим зближенням з дітьми, скажімо так, намагатися довіру до себе викликати. Довіру викликати як не тільки дітей, а й дорослих. Тому все, що діти як себе поводять в школі, яке в них виховання, це все йде з сім'ї. І ось якщо ми будемо разом з батьками виховувати, приймати участь у їх вихованні, то я думаю, що можливо через років 5-10 та в нас щось також зміниться і в кращу сторону. Так, не лише у Херсоні, звичайно, працюють ШОПи, шкільні офіцери поліції, а вони працюють у інших містах України. Скажіть, будь ласка, знаю, що ви їздите, обмінюєтесь досвідом. На вашу думку, де найперспективніше реалізовують цей проєкт? Я можу сказати, що в кожному місті, де є патрульна поліція, шкільний офіцер поліції, дуже гарно працюють хлопці та дівчата в цьому проєкті. Просто мені сподобалося, як модель роботи шкільних офіцерів поліції проходить в Львові, Львовське управління патрульної поліції. Це саме дівчата, які нам проводили заняття, тренінг по навчанню, і отримали ми з рук їх цей сертифікат по базовим навичкам шкільного офіцера поліції, і їх модель дуже нам близька і дуже мені подобається. В них дуже гарні стосунки з дітьми налагоджені. Є такі випадки, вони історії розповідали, коли діти вже, не боячись того, що буде там від батьків і так далі, коли вони вчиняли якесь правопорушення, вони зверталися за допомогою і розповідали, або бачили, або самостійно вже вчиняли і зверталися до шкільних офіцерів поліції щодо вирішення цього проблеми, цього питання. Ми говоримо про обласні центри Херсон, Львів, а у районах шкільні офіцери поліції вже працюють чи ні? Було б дуже класно, якби це було у всіх містах, у всіх містечках і селищах, але, на жаль, зараз тільки працюють в обласних містах і там, де є патрульна поліція. Тому Біла Церква – це маленьке районне місто, але там вже також будуть шкільні офіцери поліції. Тобто в обласних 100% є шкільний офіцер поліції. Я хочу сказати, що так, ми запровадилися, офіційно запустився наш проєкт в Херсоні місяць тому, але з початку запуску управління патрульної поліції, патрульні поліцейські, працюючи на лінії, працюючи в управлінні, приїжджали до школ і до навчальних закладів, навчально-виховних закладів. Тобто це була вже робота на лаві. Так, в Херсоні. Інколи ми приїжджаємо, буває таке, що нас запрошують найближчі районні центри, це Білозерка, це Олешки, ми туди приїжджаємо. Давайте послухаємо, як прокоментував ситуацію Євген Криницький, директор департаменту освіти, науки і молоді Херсонської обласної державної адміністрації. Прошу. Ми постійно співпрацюємо з нашою національною поліцією, постійно проводимо різноманітні конкурси, різноманітні такі профілактичні акції. Тому для нас, з точки зору освітян, співпраця з офіцерами національної поліції є таким черговим кроком, в першу
чергу в профілактичних заходах, правової освіти молоді і дітей. Цей курс є якраз і спрямований на безпечну поведінку дітей. Це безпека на дорогах, безпека в побуті, проблеми протидії булінгу серед школярів. Коли йде така співпраця між працівників національної поліції з нашими дітьми, то формується в першу чергу знання і певні вміння щодо протидії якихось певним агресивним діям або в першу чергу безпеки для наших дітей. Зрозуміло, що деяких, можливо, старшокласників можуть виникнути там якісь труднощі, якісь там проблеми щодо ознайомлення з тим, але коли йде така профілактична робота і для дітей, і для батьків, я думаю, що вона є лише позитивна. У нас є ряд напрацювань, зокрема з національною поліцією, щодо підготовки проведення таких акцій. І я думаю, що найближчим часом ми обговоримо більш таке стратегічне поглиблення нашої співпраці і затвердимо, можливо, якийсь план дій щодо якраз цієї правової просвіти і протидії таким негативним явищам. Тож, як ми почули, пан Криницький сказав, що вже незабаром планують і в обласному департаменті запровадити більш тісну співпрацю. Скажіть, будь ласка, скільки вже на даний момент охоплено шкіл або учнів, і які показники у вас? Ну, у нас показники дуже гарні, насправді. За попередній місяць нашої роботи ми вже охопили 3,5 тисячі діток. Це і загальноосвітні школи, і садочки. І передусім це в обласному центрі саме, так? Так, так. Так, дякую. І ще на завершення, пані Альоно, скажіть, будь ласка, ви вже прораховували якісь перспективні показники? На що ви розраховуєте? Ну, саме основне, що ми розраховуємо, що буде зменшення негативних проявів у шкільному середовищі, саме ризикованої протиправної поведінки дітей. Ну і перспектива – це побутова позитивних стосунків між шкільною громадою та шкільними офіцерами поліції. Я вам дуже дякую за участь у нашому ефірі. Глядачам нагадаю, що сьогодні у темі дня ми спілкувалися із Аллою Клімовою, шкільною офіцеркою поліції, і Альоною Вахтель, координаторкою офіцерів поліції управління патрульної поліції у Херсонській області, про роботу шкільних офіцерів поліції. Зустрінемось ще у темі дня. На все добре.